you did. Доктор Джерада постаралася сказати добрий день, ми вдячні за це, і їй дуже приємно бути сьогодні. Now, I'm going to go to slides. Do they move automatically? Okay, I'm going to talk with you, because I need your help as well, about primary care general practice. Я з вами буду говорити про потреби первинної медицини, сімейної медицини. And if there are any policy makers, politicians, those in influence, I will say one thing to you, that if you don't invest in the GP, in the generalist, there is no way that any health service in the world can be sustainable. І на мою думку, я хочу звернутися до всіх політиків і всіх законодавців, які слухають цю доповідь, з тим важливим моментом, що якщо ви не інвестуєте увагу, гроші і ресурси в сімейну медицину або в загальну медичну практику, первинну медичну практику, як би вона називалася, в будь-якій країні світу. Now I say the GP, the generalist, but that is equally applicable to the generalist physician, the generalist surgeon, the generalist anaesthetist, that if we do not reverse this drive for increasing specialization, there is no way that certainly our children, but almost certainly our grandchildren, will be able to afford the healthcare that we take for granted today. Отож, я звертаюся не тільки до загальних лікарів, а так само хочу звернутися і до загальних терапевтів, і загальних хірургів, і загальних анестезіологів з важливим меседжем, що якщо ми не починаємо спеціалізацію, то безперечно, що охорона здоров'я наших дітей буде під великим-великим питанням. My colleague John Spicer will talk more about the evidence for this, but I will urge you to read a document that I have given to the Ukraine Medical Association called the Compendium of Evidence around the efficacy of general practice. І Джон Спайсер з наступної лекції поведе дискусію на рахунок доказової бар'єри, доказову базу тренінгу. Але що би я звернув увагу на даному моменті, це те, що я передала Українській медичній асоціації документ, який є компендіум всього складеного докупи. Великий документ, який професор Джерада пропонує нам вивчити. But briefly, the more GPs you have in any health service, the safer, the fairer, and the cheaper that health service is. Але одною фразою можна схарактеризувати це, що чим більше у вас є сімейних лікарів, лікарів первинної медичної допомоги, тим дешевше, тим безпечніше, і третє, я забув, ефективніше буде надання медичної охорони здоров'я в країні. And also the quality and outcomes are better. І якість, і результати будуть кращими. So if I was on a desert island, there are only three doctors I could take with me. Отож, якби я була на безлюдному острові, тільки три лікаря б хотіла мати з собою. And can you guess which those three would be? І гадайте, хто би це міг бути? Отож, я б хотіла мати трьох лікарів. Сімейного лікаря. The second would be an obstetrician. Гінеколога. And the third wouldn't be a doctor at all, but would be a good nurse. А третім я не хотіла би лікаря, а краще мати медсестру, хорошу медсестру. Remember that. Запам'ятайте це. Okay. In all seriousness, and I know you have this translated, but we cannot underestimate the value of having a general practitioner looking after their patients in their local community. Отож, навіть зважаючи на переклад, важливим є одне, що немає заміни хорошому лікарю, який працює в спілці своїх пацієнтів, в по-англійськи це термін community, по-нашому це називається спільнота. And the irony is that all over the Western world we are moving away from the family model, the model of general practice, and more towards one that is around self-referral to a specialist, specialization, hospital activity. That is the irony. І іронією, напевно, що для українців буде факт, що
Великобританія, так само як і інші західні країни, рухається в протилежному напрямку. Їх щобільше і більше цікавить на рівні законодавців, це є можливість пацієнта самого себе представляти спеціалістам. Тобто цей тренд є проти того, що професорська рада пропонує. We heard, and I know there are Ukrainians listening to this from Canada, from Austria, from Brazil, and from Ukraine. Brazil is a country that is trying to invest in the primary care practitioner, and good luck to them, and hopefully we can have some discussion. So is the Far East, China, India, the emerging economies see the value of generalism. І отож, на прикладі таких країн, які тут представлені сьогодні, наприклад, як Бразилія і далека Азія, держава інвестує дуже багато ресурсів в сімейний концепт сімейної медицини. But unfortunately, in the Ukraine especially, I understand that the number of general practitioners is not sufficient to meet the demands that their patients are wanting. Але на превеликий жаль, і я розумію, що Україна є одною з цих країн, де просто ресурсів як таких не вистачає, щоб мати достатньо сімейних лікарів. And certainly in this country, and I will show evidence in a second, we too are not investing in the workforce for the future. І, на жаль, в цій країні так само, я маю на це докази, інвестиція не є достатньою в цю структуру. This slide shows the challenges of the 21st century healthcare, and these challenges are the same whether you're in Austria, Brazil, Ukraine, Timbuktu, or wherever. І в будь-якій країні з названих цей слайд, напевно, що характеризує проблеми, чи важливі, так би мовити, виклики, дякую, 21-го століття медицини. Basically, we are all living longer. Отож, всі ми живемо довше. As we live longer, we are having more and more different diseases. Якщо ми живемо довше, то є більше захворювань, які вражають нас. And we are living longer with those different diseases. І ми живемо довше з тими важкими захворюваннями. When I qualified, which wasn't that long ago, не так давно, коли я дістала свою кваліфікацію, when patients got ill, they went to hospital, they either got better or they died. Коли пацієнт захворів, він просто йшов в госпіталь, або йому ставало краще, або він помирав. Now, of course, patients don't die as often as they did when I was qualified. What they're doing is our hospitals and our health service is making them better, and our patients are living longer with chronic, complex diseases. На щастя, зараз пацієнти так швидко не вмирають, і ми можемо їх витягувати з важких станів, і вони живуть довше з тими складними, комплікованими захворюваннями. And LTC here stands for long-term conditions. І LTC тут є Окей, вона є перекладена нормально. And even in a country that is as young or has a young population as Brazil, you will have many patients with long-term complex comorbidities. І отож, навіть в країнах Бразилії, яка є молода по своєму, по своїй середньому віці, все рівно ці захворювання, які будуть довготривалими і комплікованими, вас чекають. And for patients, and for us as doctors to sort out, the biggest risk for our patients is what we call fragmented care. І найбільший ризик для пацієнтів в цьому розумінні є так звана фрагментоване надання медичної допомоги. Which means instead of seeing the person as a whole, we see them instead as their heart failure, their respiratory failure, their liver disease, their sore toe, and they go to different people, often in different buildings, to get the bits sorted out. І тож ми не бачимо пацієнта як одиницю, ми бачимо його чи її як захворювання вати серця, чи тощо і тощо. І таким чином цей процес фрагментації пацієнта не на нього як цілого, а на захворювання, які він з собою носить. And the biggest challenge for us, as doctors, as professionals, is how we can reduce that fragmentation. І важливим є те, що ми якимось чином мусимо зрозуміти і зменшити цю фрагментацію. How we can join up the care for our patients so they see their doctor, their nurse, not any doctor or any nurse. І яким чином вони можуть побачити
цього лікаря, не якогось лікаря, а іменно цього лікаря чи цю медсестру. And how fundamentally, when money is in short supply, as I'm sure it is in Ukraine and all over, is how we target our money at those that need it most. І як ми зможемо фокусувати наші ресурси, які є так само лімітовані, як тут, так і, напевно, що на Україні, до людей, які справді цього потребують. Which is the opposite, of course, what any marketized health service would do, where those that have more money get more services, irrespective of their need. І це є зовсім протилежно тому, що маркетизовано, якщо правильно перекладаю, медицина пропонує. Це люди, які мають багато грошей, дістають все, що їх цікавить, що їм необхідно чи необхідно. But it's too early on a Saturday morning to discuss politics. Але політика зарано, не суботи зрання, а не декого вночі, щоб дискутувати це з суботу. But those of you who know me will know that I don't mind challenging our various politicians around their health service reorganization. І ви мене знаєте, ті, що мене знають, безперечно, що погодяться, що я не є проти хорошої дискусії з політиками на тему охорони здоров'я. Now for the college, my college, the Royal College of General Practitioners, we have listed, and this slide will show, what we think are the specific challenges for general practice, for our future profession. І тож для майбутнього нашої професії, тобто мого коледжу, коледжу сімейних лікарів або general practitioner, ви бачите на цьому слайді проблеми, які можуть нас, які ми будемо бачити в майбутньому. And I would say that these are the same challenges for any single health service anywhere that we find them. І це є ті самі завдання і проблеми, які стоять перед будь-якою охоронною медичною структурою охорони здоров'я будь-де. I'm just going to show this slide. So we have the evidence that general practice works. We have evidence not just from this country, but from the United States. Yet, certainly in this country, we are not investing in generalism. And this slide, you need a microscope to see the bottom line. You certainly need a microscope to see the investment increase between 2004 and 2005 in general practice, but you can certainly see, even from Ukraine, the upward arrow which represents the spend in secondary care. Отож, цей слайд демонструє наступне. Навіть потрібно мікроскоп, щоб побачити підняття чи підвищення в інвестиції в сімейну медицину. Примарну медицину. І що показано зеленою лінією, отож ця інвестиція демонстрована як дуже низькою. Всі знають, що все-таки сімейна медицина працює і є повністю доказова база, що підтверджується. Але цей слайд демонструє, що весь завагал інвестицій йде в вторинну, тобто в госпітальну систему охорони здоров'я, а сімейна медицина, так би мовити, є в плато. And I would say from those listening today that only Brazil would show upward investment in primary care. The other countries listening today, certainly here, will show a similar picture. На превеликий жаль, тільки Бразилія показує якийсь тренд, який показує підвищення інвестицій в сімейну медицину. Всі країни, включаючи Україну, цього не мають. What we find, and what we're trying to address in this country, is that as we have fewer GPs. І що ми бачимо в цій країні, це процес, який бачить, що є менше сімейних лікарів. We have less time to look after our patients. У нас є менше часу, щоб дивитися за нашими пацієнтами. Less time to address the needs of our poorest in the community. І в нас є ще менше часу, щоб надавати охорону здоров'я бідним проміжку нашого населення. Increase workload. Підвищена робота, інтенсивність роботи. And of course, more GPs being stressed, and the cycle goes round and round. І це призводить до більшого стресу сімейних лікарів, і оце демонстрація цього замкненого кола. So rather than just sitting back and saying we can't do anything about it, і замість того, щоб сидіти просто і думати, що ми нічого з цим не можемо зробити, we have to find a solution to this. Нам треба знайти якусь відповідь на цю проблему. And I would think the pressures on the GP are the same across the world. І безперечно, що тиск, я думаю, на сімейних лікарів є таким самим у всьому світі. Too few of us. Замало нас. The work pressures. Стрес від роботи.
and not enough time to care. І немає багато часу, щоб справді займатися care. Охорони здоров'я. Отож, ця квота, яка є перекладена на українську перед вами, вона по своєму означає наступне, що політики, які розуміють або кажуть, що розуміють наші проблеми, вони роблять тільки то, що говорять, що це розуміють, а на рахунок наступних пунктів ніякого процесу активності немає. So, we have to do something about this, and we have to do something about it together. Отож, ми мусимо щось з тим зробити, і мусимо це робити разом. We know the evidence, as I said at the beginning, GPs make the NHS safer, fairer, and cheaper. Отож, ми знаємо наступне, що сімейні лікарі роблять охорону здоров'я дешевшою, кращою, якіснішою. And all over the world, we need more GPs spending longer with their patients and communities. І по всьому світі нам необхідно мати більше сімейних лікарів, які б мали більше часу проводити зі своїми пацієнтами і своїй общині. So, the college, under my leadership, we have a 10-year plan. Отож, ми маємо 10-річний план під моїм керівництвом, мій коледж. A 10-year plan to try and get more GPs spending longer with their patients. І план є наступним, що ми хочемо більше сімейних лікарів, які проводили більше часу зі своїми пацієнтами. We have, as I said, created a document with all the evidence. Документ, який я надала, він має всю доказову базу цього, про що я говорю. So wherever, whenever you're asked the value of general practice, we can demonstrate it. І якщо вас цікавить питання, яка є ціна сімейної медицини в плані не тільки коштів, але й самої есенції цього, ми можемо відповісти на це питання. We've also created a vision for general practice, certainly for this country, but it would be translatable into other countries. У нас теж є вироблена візія нашої сімейної медицини у цій країні, і ми її пропонуємо всьому світу. A vision that respects and builds on what we do well. І візія полягає в тому, що ми поважаємо і розвиваємо те, що ми робимо добре, але передбачає те, що ми є готові до проблем, які нас будуть чекати в 21 столітті. And we've also created an action plan, і також ми маємо план, which we call ERA, E-R-A, який скорочується як ERA, which is about ensuring that we can recruit more GPs into general more young people into general practice. Які говорять, що ми маємо план, яким чином приваблювати лікарів до сімейної медицини. And that's called entering. І це є входження. Probably doesn't begin with an E in Ukraine. It's fine. The other one is to retain our doctors. І утримка лікарів, наших лікарів. And the other one is to advance their career. І наступне це є покращення або поглибшення їхньої кар'єри. Our target is by 2022. Наша мета є в 2022 році. To have 10,000 more GPs. Мати 10,000 більше сімейних лікарів. In England. В Англії. To ensure that GPs are leading the health service. І мати повністю зрозумілим, що вони є лідерами в наданні медичної допомоги. And are the hub of our patients' care. І є основою цієї допомоги нашим пацієнтам. And we would love you to be part of that. І нам би було дуже приємно, щоб ви були їхньою частиною цього проєкту. Thank you very much. Дякую за увагу.
I would suppose so, yes. There are a few guests here from Ukraine. Well, just перейдемо до запитань. We'll start with the questions. If you permit, we'll start with the questions from the floor, and then we'll pass over to our colleagues elsewhere. So do any of you present here have any questions? Dennis, please. Thank you so much for your brilliant speech. Дякую за вашу лекцію. Really, the main thrust of your talk was to say that primary care is good. Отож, ви говорите, що, на вашу думку, сімейна медицина є хороша. That it's cost-effective, fair, ensures equitable access to services, that the problem is if people self-refer to specialists. І, на вашу думку, є проблемою то, що люди будуть мати змогу себе приводити до спеціалістів без включення сімейних лікарів. And in your recent article in the British Journal of GPs, you even say, you even draw parallels between CCGs and HMOs in the US, which are unfavorable. І в вашому недавньому, в вашій недавній публікації ви наводите паралелі з американського досвіду, і я не розумію абревіатуру, Денис. So CCG is a clinical commission. Okay. HMO is like a health authority in the US. But the thrust of the article is that you should have less you shouldn't have the competition of the kind that America has. Отож, на думку професора Джерада, такого клімату, як конкуренція, які є в Америці, в нещодавній публікації пропозиція є не копіювати цей клімат тут, в Великобританії. So my question is really, why is it that, as far as I can understand, all the big political parties in the UK want more competition, not less? І чому тоді, наскільки я це розумію, ваша думка протилежить думці політиків, які у Великобританії пропонують більше конкуренції, не менше? They want more outcome-based care, not less. Вони хочуть більше результативної, більше результативної допомоги. How many, do you understand the question? Отож, сама суть конкуренції походить з нашої ДНК, тому що всі лікарі по своїй суті є конкурентами. But you're competitive around achieving, comparing yourself to your peers, your drive and your energy. Але ви, безперечно, що конкуруєте між собою на рахунок досягнення кращих результатів, бути кращим, мудрішим, якіснішим. This is very different from competing in a market system where your main driver is about increasing revenue. Конкуренція, ідея якої полягає в заробленні більше грошей. And ensuring that your success is ensuring your success is the detriment of another organization. І ви заробляєте таким чином більше очків, і якась інша організація, яка з вами конкурує, на тому втрачає. The biggest competitive health service in the world. Найбільш конкурентноспроможним United States. Американська модель медицини. Has a double whammy. набуває якості подвійного удару. Of having the worst health outcomes more or less in the world. Маючи найгірші результати по проживанню в світі. And the most expensive health service in the world. І найдорожчий медичне надання медичної охорони здоров'я в світі. Competition should only be used where it adds value to healthcare. І конкуренцію використовувати треба тільки тоді, коли вона досягає результату покращення якості. And your question, that's because the politicians don't look at evidence. We don't have an evidence-based policy making. Політики не дивляться на доказову базу, цим чим ми займаємося. Їх це не цікавить. And the reason why the NHS has worked.
І на думку професора Джерада, чому соціальна модель охорони здоров'я, яка працює в Великобританії, не працює? It's because until recently there was no competition within the system other than peers competing with each other to deliver better care. Бо до нещодавна єдиним конкурентним моментом цієї структури була конкурентність між самими спеціалістами. And that's the simple answer. And if you want to know about HMOs, the founder of HMOs, or one of the main founders, talked about them being corrupt organizations designed to deny care before you even have it. Отож, якщо ви... Це було коротко. Don't translate what corrupt is, I might get it. Health maintenance organizations. Отож, на думку самого засновника цієї моделі, яка працює в Америці, нагадаю, тим, хто не знає, то на його думку, ця сама модель є, напевно, що найбільш крапка в світі. А це є проста відповідь на питання. Ще одне питання з залу. I'm a junior trainee, just got into GP. A lot of my GP trainers have talked about their personal opinions of the UK being at a philosophical impasse, where society is shifting in a consumeristic manner, and doctors are being asked, and historically have worked, in a paternalistic manner. And there's a friction between those two things, whereby politicians are saying, consumerism is great, so you can choose, you can be a consumer, and there'll be competition, and that will lead to better care. Whereas doctors are saying, we're paternalistic, we know what's best, and people don't want to accept that. I'm an anaesthetist. You mean like translated to something? I thought you were going to say, Roman. I thought Roman was going to say, I'm an anaesthetist, I do know best. He does know best. The problem is, it's called the paradox of choice. You all understand. You can go now to Sainsbury's and even in Ukraine and buy 30 different toothpastes. 30. In any supermarket. Choice causes anxiety. Choice, and that is just buying toothpaste. Let alone where you have a mismatch of information between those that are taught to understand the evidence, such as you and anaesthesia, versus those who are invariably unwell when they're having to make a choice. The paradox of choice. When my mother-in-law was... I need to just summarize it for the Ukrainians. First of all, I tried to digest it. Secondly, I'm trying to interpret this, so please do not challenge me that hard. I'll try to do my best. Отож, перекладу, перепрошуюся за паузу, тому що я сам хотів для себе зрозуміти, про що йде дискусія. Наступне питання з залу у нас було по питанню самого вибору. Тобто є можна сказати, політичний момент, що пацієнти, і поправ мене, якщо я неправильно зрозумів твоє питання, що пацієнти є, сама дискусія йдеться навколо самого поняття парадоксу вибору. І парадокс вибору полягає в цьому, що деколи, наприклад, як пацієнт, який приходить до операційної і хоче знайомиться з анестезіологом, його саме поняття вибору не цікавить. Він хоче, щоб все сталося зараз, якнайкраще, і він повністю накладає питання вибору професіоналу, тобто лікарю, який займається тим чи іншим питанням. Отож, сам варіант цього, що вибір є деколи, може бути існувати парадоксально, є на прикладі зубної пасти. Тому що якщо ми надамо, наприклад, вибір, то ми закінчимося з тим, що будемо мати 30 різних видів зубної пасти, якщо нам його надати. Чи я правильно виклав сам концепт того парадоксу вибору? Окей, everybody satisfied with my translation. There you go. It's my Ritalin kicking in. What I want to say is, of course you should have choice in the consultation. Of course you should be informed. And patients have to be involved in that. But when you talk about choosing care, choosing between one operation or an operation and radiotherapy, or whatever, of course the doctor and the nurse is trained to understand the evidence and to support their patients in
Отож, треба якимось чином досягнути балансу. Ясна річ, що кожен має мати вибір. Ясна річ, що кожен має право на вибір. Але якщо вибір стоїть перед вами, чи краще мати операцію, чи операцію і хіміотерапію, чи ще якусь іншу комплікованого завдання, яке ви, напевно, що не знаєте добре, то безперечно, що інтуїтивно ви би хотіли, щоб відповідь на це питання надав професіонал, надала людина, яка є повністю тренована працювати в цій площині. Read the paradox of choice in your medicine, or read the lecture that I gave. And the McPherson Memorial Lecture, професор Дерада пропонує прочитати далі для цього, щоб зрозуміти краще сам концепт парадоксу вибору. And tell your GPs, і скажіть своїм сімейним лікарям, that they are not to be paternalistic. І що вони не патерналізують своїх пацієнтів, they are being professional. Вони просто є професіоналами. And sexist. And sexist. Дот. Maternalista. No, I joke, Okay, shall we try taking questions from our colleagues? Отож, ми пробуємо надати вам можливість питати. Ми готові. Так, ми маємо питання з Тернополя. It's working. Did you have a question? It's a very nice question, but I think it's about to... Дякую. Перше, я хочу подякувати пані доктору Бергеру за цікаву, концептуальну, містовну і доступну доповідь. Саме питання. Але я б хотів запитати дещо конкретно. Мені дуже імпонує виклик, який поставлений до доповіді. Як залучити хворих до рішення свого здоров'я? My question is around the fact that I'd like to inquire more. А, тепер, my question... Секундочку, я перекладаю. The question around how to engage the patient in making a choice. Прошу. That's it. Саме запитання. А яка є думка, як залучити до рішення свого здоров'я здорових з позиції сімейного лікаря? Щоб не чекати, коли вже це буде хворе. Щоб не було питання. Як має сімейний лікар сприяти збільшуванню народжуваності на своїй дільниці? І чи повинен сімейний лікар також дбати про своє здоров'я? Дякую. Дякую. Я зараз переконую. Це цікавий аспект до цього, якщо я розумію це правильно. Тобто питання є around. Okay, so the patient who's sick has a choice, operation A, operation B, referral, chemo, etc. But what do you propose we use this concept model in the healthy population for sort of health prevention measures, this concept of choice? And second perhaps sub-question is, for instance, one of the arbitrary figures that can be quoted is the birth rate of the population in general. And how do you apply this question of choice in that paradigm? That's just probably as close as I could get translating it, because it's not the easiest question. I think it's more about role of prophylaxis, GPs, and then how to deal with prophylaxis, and how's the lifestyle. Yeah, it's a very interesting question. Дуже цікаве питання. And I hesitate to answer it, because on the one hand, of course, the GP has a role in preventing unhealthy activity. So of course we have a role in what we call the nudge agenda, N-U-D-G-E, which is nudging our patients towards healthier choices. So eating more healthily, not smoking, not drinking as much. Отож, безперечно, що питання є цікавим і важким по собі. Однозначно, що сімейний лікар має функцію забезпечення здоров'я населення.
І таке слово кидається на думку як наш, що, напевно, що кошту або підштовхувати. І є завдання одним з завдань сімейних лікарів, як підштовхувати хворих до здорового принципу здорового життя. And we know that the GP is best placed to do that when their patient comes to see them in the consulting room. І ми знаємо, що одною з функцій сімейних лікарів, коли вони бачать фізично хворого перед собою, є істотно тою самою. But we also know, and we mustn't forget this, але ми так само знаємо і не можемо забути, the biggest public health interventions, найбільші інтервенції в превентивній охороні здоров'я, the biggest changes in unhealthy lifestyle, і найбільші зміни в нездоровому методі проведення життя, can only be accomplished through political change. Можна змінити тільки один механізм політичними змінами. So, politicians deciding that you have to wear seatbelts. Отож, політики, а ніхто інший, вирішили, що ремні безпеки в машинах є корисними. So, politicians deciding you have to wear crash helmets. І політики, тільки політики, вирішили, що каски безпеки треба мати на голові. Politicians deciding you can't sell alcohol or cigarettes to under 16. Політики вирішили, що продавати алкоголь чи сигарети для молодих не можна. Now, of course, doctors can help politicians reach those conclusions. Ясна річ, що лікарі можуть допомогти політикам зробити ці заключення.